Начинай! Вот так мені предлагають. От, примеру, я обшмалив, отак почистив, і на цьому все чисто. Чисто, акуратно, світленько. У нас так не підходить. Який раз об'ясняю підряд, так, допустимо, зараз мені заскоблить сажу і вимить щоточкою, ну буде біленьке, ну воно буде резиноподобних. Зачем ми робимо от маленькі гвоздики? Я пробиваю шкуру везде, ну стараюсь більше на задках, тому що зараз я почну гріти, упікати нормально шкуру в сало, почне, якщо не буде дирочок, сама шкурка от перегріва, надуватися шариками і відсваюватися від сала. І, грубо говоря, такий гузиль, все, сало, оцей район буде без шкурки. А я пробиваю, воно не вздувається тоді. І спокійно, нічого не боюсь, упікаю горілки. Упікаю і водою проливаю, і опять упікаю. І так часа два. А так, як мені предлагають, ви неправильно робите, ви просто зніміть типа шкуру, зачерніть її і типа соскабліть. Ну це резиноподобно, його ніхто не їстиме. Ви що? Люди добрі, а чому ви річ ведете? Ті ж калоші резинові ніхто гризти не буде. У нас ніхто ж таке не буде, якщо раз куплять. Другий раз уже скажу, ой, спасибо, но більше не треба.
Вот, а так, упекаю. Сейчас начнет выделяться жир. Везде, по всей туши. Я просто в сторону одну упек, та, что от камеры. Сейчас буду другу. И вот надо упекать. Помывать водой. Вы видите, она начинает вставать. Суха, ну еще не суха, но сейчас она коржом возьмется. И поливаю водичкой, и опять горелка. И тогда начинает выступать жир. Жир начинает выступать в первую очередь вот тут на лопатках, потом спина, и потом чуть-чуть задки. И все, и вот этот жир выступает, впекаю, водой поливаю, и дивлюсь, ага, все, пробую шкурочку тупым ножичком, кончиком, ой, мягенько. И все, и на этом все, начинаю вымывать щетками теплой водой. И соломой, опалю соломой. Ну, дивіться дальше. Вот, а так. Чуєте, шкварчить? Не бачите, яке воно? Ой, фу, гаряче. Ого, аж пальця пік. Бачите? Вот. Корочка. И уже начинает жир выделяться. Ну, в первую очередь, конечно, шея, лопатки. Сейчас идет спина. Ну, и там чуть-чуть будет на задках. На задках самое тонкое сало, там самое меньше жир выступал. И вот сейчас я буду водой поливать и его размягчивать. Ну, так сказать, распаривать. И все, оно будет мягенькое, и в рот кладете кусочек сала и шкурки, и оно растает у вас в роте, а не грызете, как резиновую калошу сало. Вот в чем разница. Я вот это удичу, то удичу, одне и то самое. А мне все равно комменты. Обогнал шерсть, соскоблил, вымыл, и все чисто и аккуратно. Ні, такі резиноподобные у нас не едят. Ще й не ну, никто ее не купит. Вот. Вот так. И все, сейчас водичкой. И подивитесь дальше. После соломки, яке будет. Ну и также надо хорошую горелку, чтобы хорошо горела горелка, не такая бздюшечка маленькая, ну это домашненькая типа, а такая нормальная, серьезная. О, смотрите, какая. Уже мягенькая. Уже корочки нема, видите? И вот сейчас уже, да, уже почти все сейчас. Еще допалю вот так. И все, и будем мыть.
Ну вот, вымыв. И сейчас буду соломкой опаливать. Вот. Все мягенько. Нічого, не згоріла шкура, а все в пределах норматива, так як надо. І отак воно впитує, розпарена шкурка від сала впитує аромат соломи. Ну, воно що вітер піддуло трошки, ну, страшного нічого нема. Отак. Дивимося, яке тепер у неї сало і яке на спині, яка почерьовок, яке тоненьке. Друзі, ну зараз усі в місті подивимося, яке сало вийшло. Попробуємо його. Узнаємо, яка шкурочка м'яка, не м'яка на салі. Ну і так далі. Подивимося товщину і все глянемо. Сразу хочу відповісти на питання одним відповідом, тому що дуже часто спрашують, яка ціна того ножа, яка ціна того ножа, скільки той, скільки той, скільки той. Асортимент увеличується, тому я не знаю, на який точно ви маєте в виду. І зробили ми так. Ось усі ножі, самих ножів 6 штук і мусат 7, тобто 7 елементів. Ось номер телефона. Бо не можуть знайти номер телефона і не знають цен. Дивіться. Отак вони по нумерації у нас і йдуть. Тобто ми фотографії, люди, які заказують, відправляємо таку ось фотографію з такою ось, ну, за такими номерами і з такими ценами. І люди кажуть, мені, допустимо, 1 і 6. І все, і вже знають ціну. Ось дивіться, ціни. Перший 720, другий 780, 750. Кухня 550, муса 480, ці по 300. Зараз вже зовсім другі ціни. Ну вони вже давненько другі, просто я вас зарані предупреждав, а зараз прийшло время. Цей ножик, ось оцей. Оцей. Це той, що для обжиловки м'яса, знімати м'ясо з кості і знімати сало. Ну це я так пользуюсь. Обжиловочний. Ось розділочний, оцей. Кухня, шикарна кухня, 550. Мусат хороший, стоїть більше 1000 гривень. Я думаю, хто
соображаєвцем, той знає. Цей мусат – золота середина, на годик півтора вам його хватить, якщо постійно займатися. Якщо не постійно з м'ясом працювати, то хватить і на два, і на три роки. Це кухня. У нас ми робимо вдома бутерброди, там картошка, ну таке все, салати, малати. Це оці маленькі використовуємо. А так отакий ось на кухні общий, ну і такий теж таким пользуємося на кухні. Оцей перший номер, 720, це такий більш універсальний. Він і сталь у нього жорстка, товста, тобто такий більш, якби, ну такий мужицький. Його можна використовувати рибалка, охота, мужик в гараже і просто вдома все підряд. Як універсальний. Ним можна і обжилувати, і ним же можна і розібрати. Тобто так, він такий більш грубіший. Цим розбирати тушу неудобно, тому що кончик заострений і невдобно забити, сустав там розділити, отаке. Тому він більш розжиловочний. Цей коротиш, цей хорошо і забив, розібрав там тушу. Ну а це на кухню. Усе підряд. Ну і отак. Ось номер телефона. 095-89-210-38. Це не побачили, ножи всі побачили. Поїхали нарізати сало. Друзі, всі, хто в нас стоїть на очереді, на сало, на м'ясо і на все друге, і понятно, що всім не хватить, тому не обіжайтесь, бо вас дуже багато, а що в нас, ну, домашнє господарство, тобто об'єми не такі здорові, а вас дуже багато. Тому не переживайте, з декабря місяця там всім хватить, ще й лишнє буде. Я буду дзвонити, ну що вам треба? Ні, не треба мені. Тобто там всім хватить. І я вже буду старатися, щоб з декабря і пішко-пішко, тобто без остановки. Я ж зачем я оставляю всіх своїх на откорм, поросят не продаю, хоча в мене кожен день хтось дзвонить, просить поросят продай. Я не продаю, щоб в мене був постійний конвеєр. Людям, які вже отримали посилки, вони опять дзвонять, давай мені опять. Кой-кому ми відказуємо, тому що, ну, тільки отримав, з'їв і вже опять давай. А другі, що стоять, ну, тобто не обіссуйте, бо там вже були трошки, якби, недовольні люди. От ти займаєшся кедавовим, тобто я відправив йому посилку, він з'їв сало. І опять заказав, я йому сказав, що поки ні, бо у очередь здорова. Ой, ти кидаєш людей. Ну як я кидаю людей? Я ж не забрав те гроші там і не відправив сало. Ти просто з'їв сало і опять хочеш його отримати. Тобто дуже понравилось. Ну я думаю, і сало понравилось, і ціна понравилась. Сало у нас біле, спина, бока, задки 80 гривень, ну а почерьок 145. Ціна така сама. Ціни, якщо навіть от ми весь ноябр пройде перерив, подивимося, який буде ціновий діапазон на свинину, і щось приймемо, якесь рішення. Не буде подорожання там на сотні, на кілограмі 100 гривень. Такого не буде. Ну там 15-20 гривень, ну там максимум. Ви думаєте, подорожання, ой, подорожання, бо мені багато хто дзвонить, ой, будеш подорожання. Ні, такого не буде сумасшедшого. Ну стоїть, допустимо, зараз сало 145. Ну буде скільки вік, ну, примерно? 170. 165. Ну отак, 160. Ми подивимося, і отакий десь буде діапазон. І 130. Так, да. Тобто воно там незначительно подорожає. Не переживайте, всім хватить. Я ж теж заінтересований, щоб, ну, щоб людям понравилось, щоб більше людей розпробували моє сало. Ну, не моє лічно, а свинки, ну, те, що у нас в хазяйстві. Розпробували, їм понравилось. І так люди остаються своїми клієнтами. У нас клієнтів багато зараз, хватає. Ну, все одно ми стараємося, якби, більш-менш, щоб людям угодити. Спина. І також попробуємо спинку, яка буде. Спина. От така спина. З м'ясом. Шире? Ну, звісно. А що, отак саме краще і людям, і взагалі. Ось. Зачем оті шменделя непонятні? О,
А я вже як привик, як по черевок ми ріжемо. Ось спинка, пожалуйста. Та ровно її спинка, щоб воно не гнуло. А так? Ну, тоді треба шкурками вниз. Отак. О, дивно, як хорошо. Оце 80 гривень. Так же кажуть, дешево, Стас, дуже дешево. Та я знаю, ну, ми ж дивимося ціни. Ви думаєте, я не знаю ціни. Знаю. От у нас отам 300, та 350. Люди, кожен продає, я нікого не осуждаю, кожен продає, ну, як продає. Я вам скажу, в нас була ціна, ну, от, допустимо, це ще в нас ціна після подорожання, а взагалі була ціна, і ми останні оці всі три роки по одній ціні продавали. І був живий вес, я пам'ятаю, 35 гривень, 30 гривень, тобто живий вес, отаке колебання. Ми як продавали, так і продавали, тобто оці всі, скільки я займаюся свиноводством, три роки чи четвертий. Так і продавав, то есть без изменений. Я не живу от живого веса. От мені кажуть, та ти он люди этот. А чо ж, як було 30 гривень, а я брав за голову так, як і завжди, а живий вес був 30 гривень. Ну, то есть сильно там ми не пропадемо, і ой, ви так дешево продаєте, нічого цього сильно там не зміниться, нічого не поміняється. Це трошки більше зробимо. Печене як. Аж. Зараз зразу попробуємо такий со спини. Кусок хороший виберу зараз. О, оцей. Ось. Ой, взагалі красотища. Ось оцей вибираю. Зараз покажу вам, як. Отут. Зараз покажу вам, як я пробую сало. Ось сало у нас. Ось. От я беру цей кусочок сюди. Беру соль. Беру хліб. Хліб різати цими ножами, це просто, як наче ви спите і вам сниться. От отак, не спіша, я ще, наверное, кусочок отсюди одріжу, отак. Ось собі. О, отак. І отак його зроблю. Ось, покажи, отакі три кусочки. Зараз будемо пробувати спину. Підсалюємо. Підсалюємо, не спішимо. Обтрусуємо руки. І беремо сало. От дивіться, в чому різниця от сало, от спина. Даже отак, бо там з м'ясом. От спина. От шкурка на спині. І саме сало. Пробую його отак раз і откусить. Ту резинову калошу ви так не откусите, якщо не впечене буде. Вам треба його жувати. А це аж слюни потекли. Чувствується солома і чувствується це такий димок з соломи, аромат. Сало дуже м'яке. Єдине, що тут не м'яко виходить, прожилка м'яса. Ось біла прожилка м'ясна, то вона і тягнеться. А сама шкурка дуже-дуже м'яка. Ну от я зараз шкурку попробую відкусити. Тягнеться ця м'ясна прослойка. Ну і взагалі бомба. Ну це, якщо б я жив би десь в другому місті і отак подивився по відео,
Конечно, мне бы тоже захотелось заказать. Это так вот кушается вместе с мясом, с усым. Вот это настоящее сало. Ну и последний кусочек кидаем уже. Бо некрасиво, вы дивитесь, а я їм. А можно такие бутерброды робить. Оп. Зверху присолю вот так. Ось, вот такий скромный. И утром встал и попили с чаем. Лучше всякой колбасы, лучше всего. Ось. Эконом вариант. Вот так вы берете бутербродик, ось, маленький, черный хлеб, вы дуже не поправитесь под него, и... Красота. Ладно, это я сейчас доим, пока буду вам показывать. Ножики дуже хороші, и вам, хай це так и будет. Вам дуже понравиться. Не жалійте гроші для свого удобства. Я тоже, чого я начав? Я начинав і раніше, ну як, пробував сам раніше різати. Ну це таке щось. Ну оці, в мене з ножами постійно була проблема. І не наточиш, якесь таке, не мог этот. А зараз оце... з такими ножиками, та і грається, та й все. Просто я вам зніму весь процес, ота до я. Ну це треба время, щоб було. Ну, щоб я нічим не займався, спокійно включив камеру, не спіша, бо теж відео знімати і робити, це треба умножати на два рази роботу. Це ж ми ще до Подчерьовка не дійшли. Так, це теж сюди, так? Да? І зважимо сало, будемо важити чи ні? Отак? Ні, отак треба. Буде соль, щоб знайти. Соль хай лежить. Тож сало підсалюється. О. Воно ж тут, а дивися, як іде, воно виходить ось. З товстого на тонке. І от кожному. Поняв? А що ж є, я порі, комусь тонка, а комусь товсто. І отак. О, отак, пожалуйста, пожалуйста, отак, ось комусь з м'ясом мітки по 80 гривень попалось. І так же мені кажуть, от ти все время рекламуєш ножі. Ну, не рекламую, бо рекламу це, якщо ти чуже щось предлагаєш. Оце реклама. А я показую своє. Своє сало, свої ножі, все своє. Чим користуєшся? Чим пользуюсь, так. Да. От пользуюсь ножами і показую. Показую вже, та вже, наверное, другий год. Вже і люди так само пользуються, як я. Все. Сало по 80 гривень нарізали. Його далеко вбирати не будемо, а зразу зважимо, так? Да? Так. Да. Давай. Та хай я так подам. Ящик, красний ящик, кіло 400. Ой. Опа. 25 250 мінус кіло 400. 23 з копійками. Ну, короче, 24 кілограма сала. Скажем так. Если грубо, 24 килограмма сала белого, те, яке по 80 гривень.
Запомнили, не будемо записувати, запомнили. 24, так? Да? 23, 600. 24. Все, поки, зараз починаємо почерьок, бутерброд доїдаємо. Обрізок, тряпочка, воно ще не остивше. Ще не остивше. Поїхали далі. Кантури. Отак тоже. Як? Ну, я приложу. Отак? Ну, да, то есть так удобно. Рик, ты кажешь шире, больше. Нет, нормально, идеально. Нормально, идеально. Где моя тряпка? Вот так. Еще даже кое-где жилки выступают. Ну, еще не остывши, что тут балакать. Неудобний куток. Отак. Держим. Бо впаде. Опа. Отак. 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 Отакої. Отакої. Отак. І отак. Ну, такий почерьок. Він, звісно, зараз полежить трошки остине, буде нормальний. Забираємо. І следующий починаємо. Опа. Пук-пук-порук-порук. Так, краючок такий маленький обріжем. Так же само. Опа, сюди. І починаємо далі. Як тільки ріжуть, ось, жива така, невдобна, її не поріжеш, не дай нічого. Дивіться, як раз. Ну чого не працювати з такими ножиками? Ну, одне удовольствие. Одне удовольствие. Зараз оцей самий тяжовий оцей кусочок буде. Thank you.
Так. Вот таке. Ну, воно остине, поміняє вид, звісно, буде більш красиве. А поки... О! Як його? От хто знає, як його розрізати? Ну, звісно, я знаю. Береш отак і розрізаєш. І груди. І грудинку. Обрізочки до обрізочків. І грудинка. По просьбі самих потребителів розділяється поперек на три. Раз. Два і три. О. Отак все вийшло. Це не було. А, давай, давай, давай. Все включені? Давай, зважу. Скинем 3 кілограми, бо 2 ящика буде. Того 20. Нічого страшного. Того 24. Не видно нічого. Щас. 23 380. 23, не знаю, бачили ви чи ні, 23 380 мінус 3 кілограми ящики. 20 кілограм. 20. І цього 24, 44 кілограма. Сало. Ну, коротше, телефон, він вже дзвонить, хтось за м'ясо, за сало. Коротше, розпустили, все показали. Ну, а наше шоу, все вирізано, все без костей. Ну, а ти кушку? Не, попробую от зараз ось теж спини часть. І хліб же треба їсти. І хліб треба їсти, от. Да, м'ясо тягнеться. А шкурка м'яка. Ось м'ясо. А сама шкурка, вона... Осталась ще одна свинка. Така ж сама кантурша, ну, я думаю, вона трошки побільше по весу буде. Чим ця? Ця коротіша, та така длинна. Всім спасибо за внимання, друзі. Показав, ножи прорекламував. Не забувайте так или отак, или вообще не як. Всем пока!